Незважаючи на безліч складнощів та проблем, що принесла з собою війна, Онмеду продовжує долати виклики сьогодення, залишаючись одним з провідних медичних освітніх закладів нашої країни. В Одеському національному медичному університеті відбулося засідання вченої ради за участю керівництва вишу, представників викладацького складу, очільників кафедр тощо. Саме зібрання проходило у змішаному форматі. Частина колективу була присутня офлайн, частина приєдналася до роботи в онлайн-режимі. Втім, розпочалося засідання з приємного. Привітання професора, завідувача кафедри судової медицини Григорія Федоровича Кривди із 75-річним ювілеєм. 75 років йому вже сьогодні і з цим славним ювілеєм. Ця вчена рада нашого університету сьогодні привітала Григорія Федоровича. Сподіваємося, що багато років будемо ще один одного привітати і бажати здоров'я і гарного відчуття. Дякую всім. І Григорій Федорович, здоров'я, здоров'я, здоров'я вам. Також голова вченої ради та ректор, академік НАМН України Валерій Запорожан від свого та імені всього колективу Онмеду привітав із днем народження професора, завідувача кафедри дитячих інфекційних хвороб Юрія Петровича Харченка. І сьогодні вчена рада теж привітає нашого друга, співробітника, гарну людину, професора Харченка Юрія Петровича. В нього сьогодні день народження. Ми його в очі привітати, обняти і сказати: Юрій Петрович, ми вас любимо, поважаємо і багато років вам життя і гарного відчуття. На порядку денному декілька важливих для життєдіяльності університету та покращення освітнього процесу проєктів рішень. Так присутнім була заслухана доповідь щодо внесення змін до освітньо-професійної програми «Медицина» підготовки фахівців другого магістерського рівня вищої освіти. Щодо змін, які були внесені в освітньо-професійну програму другого магістерського рівня за спеціальністю «Медицина» під час акредитації, якої були надані певні рекомендації так, з боку комісії, і ми ці рекомендації врахували в програмі, виставили на громадське обговорення і чекаємо зараз на наших колег шановних, завідувачів кафедри, завучів кафедри, викладачів, студентське самоврядування, інших стейкхолдерів на якісь пропозиції або зауваження, які ми врахуємо і вже затвердимо цю освітньо-професійну програму зі змінами, які в ній відображені. В ході засідання на отримання стипендії за вагомий внесок у вищу освіту України одноголосно було затверджено кандидатуру професора кафедри медичної біології і клінічної імунології Юрія Івановича Бажору. А для представлення до державної нагороди почесного звання «Заслужений діяч науки і техніки України» висунуто кандидатуру завідувача кафедри педіатрії номер 1 професора Миколи Леонідовича Аряєва. Висунуто було відразу кілька кандидатур і на стипендію Кабінету міністрів серед молодих вчених, і серед викладачів, освітян, які мають значні заслуги, які мають тривалий досвід викладання в університеті. Тобто і це висунення на почесні звання заслуженого доктора науки і техніки, це і надання присвоєння почесного звання професора Одеського національного медичного університету нашому закордонному колезі, який дуже активно, плідно співпрацює з університетом. Зазначимо, що одним із найважливіших проєктів рішень було затвердження правил прийому до Одеського національного медичного університету в 2023 році та положення про приймальну комісію Онмеду. В цьому році буде проводитися набір за державним навчанням та за кошти фізичних та юридичних осіб вступників як на основі повної загальної середньої освіти, так і на основі національної рамки кваліфікації 5. Тобто на базі освітнього кваліфікаційного рівня молодшого спеціаліста освітнього ступеня бакалавра та освітнього ступеня фахового молодшого бакалавра. У цьому році це вперше буде проводитись набір на основі здобутого ступеню бакалавра на спеціальність менеджмент з спорідних спеціальностей бакалавра, а також на спеціальність 222 медицина
на основі при наявності диплому бакалавра за спеціальністю 223 медсестринства. І крім цього буде проводитись набір на основі здобутого рівня магістра або освітньо-кваліфікаційного рівня спеціаліста, як на спеціальність менеджмент денної заочної форми навчання, але тільки за кошти фізичних та юридичних осіб, так і на спеціальність фармація, промислова фармація на основі диплому магістра галузі знань 22 охорона здоров'я. Тобто всі випускники, всі наші колеги, які мають спеціальність медицина або стоматологія, мають право на основі цього диплому за скороченими термінами навчання навчатись на спеціальності фармація. Ну і крім цього, в цьому році буде проводитись конкурсний відбір на основі національного мультипредметного тесту 23-го року. Крім цього, будуть прийматися результати національного мультипредметного тесту 2022 року та сертифікати зовнішнього незалежного оцінювання 2020 та 2021 року. Що стосується вступної кампанії цьогоріч, реєстрація електронних кабінетів почнеться з 1 липня, а оформлення заяв та прийом документів майбутніх абітурієнтів ОНМЕДу буде розпочато 19 липня 2023 року.